Вітаю вас, друзі! Російські воєнні злочинці продовжують завдавати ударів по нашій енергетичній інфраструктурі для того, щоб тероризувати цивільне населення. І цієї ночі росіяни знову здійснили масовану комбіновану повітряну атаку проти нашої країни, застосовуючи балістичні ракети, крилаті ракети та безпілотники. Били передусім по об'єктах нашої енергетики на заході країни. Під ударом були підстанції та повітряні лінії 750 кВт і 330 кВт, основа енергомережі України. Ворог вдарив також по генерації Бурштинський ТЕС та Добротвірський ТЕС. Про це повідомив міністр енергетики Шмигаль. Крім того, цієї ночі росіяни завдали повітряних ударів по складах компанії «Рошен» на Київщині. Напевно, цукерки становлять дуже велику небезпеку особисто для Владіміра Путіна. Українські торти – це стратегічна загроза в цілому для так званої Російської Федерації. Але без жартів росіяни це роблять також цілком навмисно. Це не випадковість. Їхня мета, крім терору цивільного населення, знищувати і українську економіку. Якщо ви хочете помститися, якщо ви не знаєте, як, куди конвертувати свою лють, якщо ви хочете, щоб наші військові ефективніше вимикали росіян, то закиньте вже зараз на русоріз. Реквізити є в описі. Донати на Росоріз. Допомагайте війську в ці важкі часи. Тим паче, що ми маємо дуже багато незакритих запитів із найтяжчих ділянок фронту, і ваша допомога вкрай необхідна. Без вас не обійтися. Ну і звісно, іще я закликаю вас підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. За старою традицією, після ударів по українській енергетиці вигрібав Білгород. Місцевий самопроголошений губернатор повідомив про серйозні проблеми із електропостачанням. Місцеві заявили про блекаут. Очередной обстрел Белгорода. Пошли отключения электричества по городу и по районам области. Сейчас выехал на объект. Мені, як українцю, приємно, коли росіяни сидять без світла, тому що у них так само, як і у нас. Але давайте теж казати відверто, це не впливає в цілому на так звану Росію. Навіть росіяни скаржаться своєму цьому самопроголошеному губернатору Білгородської Народної Республіки, що в цілому всім іншим на так званій Росії плювати на них. Скажите, пожалуйста, почему проблемы только наши? Никакие крупные федеральные новостные каналы не сообщали о вчерашнем обстреле. Блэкауты Белгорода до 25 градусов мороз – это проблема Белгорода. Никто в нашей стране больше не должен знать. Я навіть більше скажу. Далеко не усі росіяни взагалі в курсі, що Білгород, принаймні офіційно, відноситься до так званої Російської Федерації. Москві плювати, чи буде у мешканців Білгородської Народної Республіки світло та тепло. Москва к этому вообще отношения не имеет. Москву это вообще не колебет. Живите как хотите. Вот вам федеральная согласованная программа, а дальше в рамках, бюджета, который вы заработали, можете крутиться. Їм про це говорять відкритим текстом. Але це не усі атаки по території так званої Російської Федерації, які були за останню добу. Вночі невідомі безпілотники завітали іще на одне досить важливе російське підприємство. Что-то горит со стороны завода. Вночі безпілотники Служби безпеки України атакували Рєтькінський дослідний завод у Тверській області. Підприємство виробляє хімічну продукцію, зокрема для авіаційної та космічної промисловості, і перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та інших країн. Він важливий для виробництва ракет «Іскандер» та міжконтинентальних балістичних ракет, а ще для виробництва пального для ракет Х-55 і Х-101, які запускаються зі стратегічної бомбардувальної авіації. І ось на цьому тлі, коли росіяни завдають ударів по українській енергетиці, коли вони займаються неприхованим терором, а Україна б'є у відповідь по так званій Росії, з'являються сенсаційні новини від західних медіа про те, що мир буде вже приблизно за 3 тижні. Видання Reuters повідомляє, що мирна угода, зупинка війни може відбутися вже у березні, і практично майже одразу після цього можуть відбутися вибори, але це не точно, тому що водночас джерела видання повідомляють, що термін ймовірно буде перенесений через відсутність
відсутність згоди щодо питання територій. Можливо, угоду планують винести на референдум та провести його разом із виборами в Україні. Переговорна група Сполучених Штатів Америки заявила українським колегам, що було би краще, аби це голосування відбулося якнайшвидше, оскільки через осінні вибори до Конгресу Трамп зосередиться на внутрішніх проблемах і Штати матимуть менше часу та політичного капіталу для укладення мирної угоди. Позиція Києва полягає у тому, що нічого не можна узгодити, поки не будуть на місці гарантії безпеки для України від Сполучених Штатів Америки та партнерів, повідомило іще одне джерело видання. І можна було би проігнорувати оцю статтю, але про неї почали писати дуже багато українських медіа, а ще президент України Володимир Зеленський сьогодні фактично це підтвердив. Він сказав, я процитую, що Сполучені Штати Америки хочуть завершення війни до літа і просувають чіткий графік переговорів. Крім того, він заявив, що Сполучені Штати Америки пропонували нове енергетичне перемир'я. Україна погодилася, а так звана Російська Федерація не надала відповіді. Можливо, із тим, що Україна погодилася, пов'язано те, що ми не завдаємо останнім часом ударів по російській нафтогазовій інфраструктурі. І я сподіваюся, що ми ці атаки відновимо, тому що росіяни продовжують бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Але усе це прекрасно. Я за те, щоб у нас вже завтра настав мир, справедливий мир. Усе це звучить чудово, якщо не врахувати тільки один невеликий нюанс, який полягає в тому, що ми то з американцями можемо про що завгодно домовлятися, і з ними треба домовлятися, з ними треба вести переговори, треба йти їм назустріч, аби вони нас не звинуватили, що ми є перешкодою на шляху до миру. Але усе ж таки, війну проти України веде Російська Федерація. І Російська Федерація демонструє нуль реальних ознак завершувати російсько-українську війну. Росія використовує переговори тільки для того, щоб тягнути час і не накликати на себе гнів Дональда Трампа. Росіяни використовують переговори як іще один інструмент війни проти України. І треба дивитися правді у вічі. Ми можемо що завгодно планувати, можемо говорити про вибори, про припинення вогню, але росіяни не планують на це йти. Росіяни планують йти на ескалацію. Для того, чтобы предотвратить Третью мировую войну, нужно резко пойти на эскалацию. Мы готовы применить ядерное оружие в ограниченном размере. Тогда мы перекроем дорогу к Третьей мировой войне, поскольку ніхто. Росіяни, як і раніше, вимагають, аби Україна офіційно віддала свої території Російській Федерації, ще щоб ми вивели свої війська зі своїх територій, а ще щоб інші країни визнали, що українські території – це начебто території так званої Російської Федерації. Владимир Путін робить вигляд, він лише вдає, що він відкритий до миру, до переговорів, а у той самий час діями росіяни демонструють, що вони готові тільки до продовження війни. Я маю нагадати, що саме відколи почався так званий мирний процес, точніше, оцей переговорний процес, то атаки на українську цивільну інфраструктуру і в цілому вбивства цивільних стали відбуватися значно частіше. Як і раніше, росіян можна зупинити тільки силою, а не раціональними аргументами. Вони їх просто не чують. Для того, щоб росіяни не захотіли продовжувати війну, у них має зникнути спроможність цю війну продовжувати. У них не має бути грошей на війну проти України. А щоб у них не було грошей, необхідно знищувати російську нафтогазову інфраструктуру, зокрема експортну. Зокрема, треба відновлювати удари по російських танкерах тіньового флоту. І треба ліквідовувати високопоставлених росіян. Росіяни в захваті від українських операцій. Ой, даруйте, від невідомих операцій. Мы должны отметить, что Украина учится. Украина обрела сегодня колоссальный опыт проведения оперативно-боевых операций. Мы должны признать, что во многом они находятся на уровне Моссада и британской Ми-6, у которых совсем другие традиции. У зв'язку із вчорашнім замахом на першого заступника начальника ГРУ, ГШ, Міністерства оборони так званої Російської Федерації генерала Алєксєєва, росіяни рвали на собі волосся. Вони зізналися, до речі, у тому, що саме російські спецслужби намагалися вбити мене 1 травня 2025 року і бідкалися, що не змогли вбити жодного українського генерала.
Вы же не слышали о ликвидациях украинских генералов в Киеве? Вот и я за 4 года ни разу не слышал. Але я можу точно сказати, що росіяни, а особливо зрадники України, манкурти, дізнаються іще дуже багато неприємних для себе новин. Ну а зараз надзвичайно важливо допомогти нашому війську, передати якомога більше дронів на фронт. І я дякую вам за те, що ви постійно щоденно допомагаєте, бо за минулу добу наше військо завдяки вам отримало іще 160 чергових FPV. Бажаю здоров'я! Ми підрозділ перехоплювачів ББС 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка та пану Сергію за чергову допомогу з 30-денних і 10-нічних БПЛА «Технотарас». Вони вже виконують бойову роботу на Костянтинівському напрямку. Донати на Росоріс, допомагайте війську у ці важкі часи. Слава Україні! Воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади висловлюють щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка за підтримку та передані дрони. Завдяки вам небо над нашими позиціями стає контрольованим простором. Небесний Росоріс щоденно допомагає виявляти ворога, коригувати дії підрозділів і діяти на випередження, навіть у найскладніших умовах. Ці дрони – це не просто інструмент, це збереження життя, впевненість у кожному рішенні та відчутна перевага над противником. Ваша підтримка безпосередньо працює на результат і наближає спільну перемогу. Дякуємо за силу єдності та незламну віру в наших воїнів. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім бажаю міцного. Ми бійці Рубака 3-го батальйону 104-ї бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненку за надані нам Росорізи. Підтримуйте Збройні Сили, донайте на Росоріз. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Дорогі друзі, я закликаю вас реалістично і тверезо оцінювати ту ситуацію, в якій зараз ми перебуваємо, в якій знаходиться наша країна. Вона надзвичайно важка. І легше найближчим часом не буде, це правда. Але ми усе одно вистоїмо. Ми зобов'язані вистояти. У нас просто немає іншого вибору. І ми будемо змінюватися, і ми будемо посилювати наші оборонні спроможності, та росіяни будуть платити високу ціну за агресію проти України. А зараз я закликаю вас максимально допомогти силам безпеки та оборони нашої країни.